Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти завдали 20 ракетних ударів по Запоріжжю та області. Є загиблі і травмовані. Як розповів секретар міськради Анатолій Куртєв, пошкоджено понад 150 будинків. Зокрема, одна ракета влучила поблизу 9 поверхівки у Дніпровському районі міста. У приватному секторі пошкоджено десятки будинків. Ще 7 зруйновані вщент. Окупанти вдарили і по Дніпровській ГЕС, що у Запоріжжі. Як розповів гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота, її дві станції ГЕС-1 та ГЕС-2 не працюють. Унаслідок пошкоджень можуть бути перебої з електропостачанням. Також через удар по Дніпровській ГЕС стався витік нафтопродуктів у річку Дніпро. Проби води передали для лабораторних досліджень. Про це повідомили в Державній екоінспекції Південного округу. 1344 удари завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Били з авіації, артилерії, РСЗВ також застосовували безпілотники. Після проведення псевдовиборів президента РФ окупанти активізували бойові дії на Запорізькому напрямку. Про це сказала речниця оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса Наталя Гуменюк. Вона також зазначила, що попри постійні штурми, вагомих успіхів окупанти не мають, зокрема в районі Вербового. Залізобетонні конструкції, мінно-вибухові загородження і так звані «зуби дракона». У Запорізькій області тривають роботи зі зведення фортифікаційних споруд, на які з держбюджету виділено понад 1 мільярд гривень. Обласна рада – все. Її повноваження на період воєнного стану виконуватиме обласна військова адміністрація. Відповідне рішення підтримали парламентарі. За словами голови ОВА Івана Федорова, бюджетні повноваження облради були передані обласній військовій адміністрації ще на початку повномасштабного вторгнення. Відтепер передали їй можливість ухвалювати кадрові рішення щодо 150 обласних установ та закладів, а також комунальної власності та будівництва. Коригувала удари по оборонних підприємствах Запоріжжя. СБУ затримала 19-річну студентку місцевого вишу, яку підозрюють у співпраці з ФСБ. За даними слідства, дівчину дистанційно завербувала російська спецслужба через її хрещену, яка обіймає посаду в окупаційній адміністрації на тимчасово окупованій території області. Фігурантці повідомлено про підозру у держзраді. Їй загрожує довічне ув'язнення. Жителям двох зруйнованих під'їздів багатоповерхівки на Застефонській, 8, в яку восени 2022 року влучила російська ракета, нададуть сертифікати на нове житло. На них люди зможуть придбати оселю в будь-якому місті країни. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Він пояснив, що третій та четвертий під'їзди відновлювати економічно недоцільно, а перший та другий відбудують до кінця року. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.